Археологічні розкопки в Ужгородському замку тривають. Викладачі УЖНУ спільно зі студентами-істориками досліджують руїни церкви Святого Юрія. Основна мета – встановити період зведення храму та всі етапи його перебудови. Цього року ми вже, як ви бачите, є контури 4 крипт, ми виявили, вони датуються в діапазоні 16-17 століття. На жаль, вони всі були пограбовані з середини 18 століття, там уже поховання відсутні, але деякі залишки, деякі знахідки все ж таки там присутні. Є версії, нібито храм датований 13 століттям. Археологи припускають, що у 18-му костел згорів і після цього його ніхто не відновлював. Майже 2 метри верхнього шару – це завали будівельного сміття. Експедитори заглибилися майже на метр до рівня підлоги 17 століття. Досліджують центральний неф, який вважається найбільш ранньою частиною церкви. Уже знайшли мечі, монети, медальйони, елементи одягу та рештки кісток. Для когось зі студентів це перший досвід, для них це своєрідна археологічна практика. Розробки проходять по квадратам, грубо кажучи, ми виділяємо квадратки, ми розкопуємо, знімаємо шар, там ми дивимося, що щось є, якщо немає, то знімаємо далі шар і стараємося зберегти стіни, архітектуру, яка є збереженою, не постраждала від пожежі. Ми знаходили дуже багато кісток, наприклад, вчора одна моя колега знайшла гудзик. Він був дуже-дуже гарний. Розкопки триватимуть до 20 липня. Копатимуть до того шару ґрунту, де немає слідів людської діяльності. Тоді і робитимуть висновки та наукові напрацювання цієї археологічної експедиції.